В чому концепція? Це порівняти А-50У та оцей Боїнг Сентрі 3, так, от американський аналог. В чому, які є особливості? Ну, з того, що нам відомо, безумовно. Давайте, може, почнемо, власне, от з А-50-го, тобто, коли він створювався, наскільки він є застарілим, модернізованим, от, що про нього відомо, які основні цілі? Ну, А-50 будувався на Ташкентському авіазаводі паралельно з випуском транспортних літаків Ан-76. Ну, це базова машина для А-50-го. Іл-76 тоді коштував десь так 60-70 мільйонів доларів, да? То А-50 разом з обладнанням коштував тоді вже 270. Тобто приблизно так 4-4,5 рази дорожче. Взагалі це найдорожчий літак Радянського Союзу. От зараз, ну, оскільки там інфляція, значить, то вартість його, ну, пишуть, що 330 мільйонів євро. Ті, що здатні літати, у росіян зараз 9 таких літаків. Значить, 7 А-50У модернізованих і 2 немодернізованих. І ще кажуть, що вони мають принаймні 11 літаків А-50 простих, які стоять там, значить, ну, скажімо так, на збереженні, законсервовані. Тобто, що таке російське збереження, ви самі розумієте, якщо навіть обікрали літак президента Росії. Щодо призначення, от я зустрічав таку цікаву аналогію, що його називають очами, вухами та нервовою системою, що це як спостереження, так і керування, власне, авіацією. Да? От давайте тут розкажемо простою мовою, щоб це було зрозуміло. Ну, це літак, який суміщує в собі властивості розвідника і літаючого командного пункту. Він збирає інформацію, обробляє інформацію і одночасно може передавати її на свої літаки. Тобто він може наводити винищувачі свої, наприклад, на ворожі літаки, так, щоб свої винищувачі навіть не включали радари. Ви розумієте, що таке включити радар? Моментально ти опромінюєш чужий літак, і в нього система попередження. Тебе опромінюють, тебе виявили, значить, на тебе наводять. Да? А так вони можуть по значить, пасивних сенсорах виконувати наведення, отримуючи просто там інформацію про курс, висоту там і інші параметри з такого літака А-50. Крім того, він може спостерігати, наприклад, йде залп крилатих ракет своїх. Да? І от він може відслідковувати, як вони пройшли, збиті вони чи ні, звідки їх збивали, яким чином їх збивали. Бо в нього є ще оптична апаратура, яка може спостерігати навіть оці спалахи пуску ракет, да? Вона їх виявляє. І потім можна сфотографувати на великій відстані, там до 600 кілометрів. Практично вони весь напрямок висвітлюють, працюючи з Білорусі, з білоруської території, вони половину України бачать в такому випадку. А от з радіолокаційним там гірше, в них менше можливості, вони всього десь на 200, трохи більше, ніж 200 кілометрів бачать ці ракети, як вони йдуть. Тобто, якщо ми їх збиваємо біля кордонів, вони бачать. Якщо ракети проскочили на нашу територію, то вже вони інформації не можуть надати про їх шлях. Ну і таким чином, наприклад, наводили, відслідковували запуск шахедів з Брянської області, з цього літака. Наприклад, з того, що був в Білорусі. Це саме тому от таку виделку показують, що там від 200 до 650 кілометрів. Це за рахунок і радіолокаційної, і оптичної системи, так? І за рахунок, і ще розмір цілі також має значення. Так? Щодо виявлення літаків, то це мрію вони можуть побачити на великій висоті за 600 кілометрів. Да? От. А от навіть бомбардувальника, то вже захекаються, значить, на такій висоті щось побачити. Навіть рекламні матеріали дають бомбардувальники, да, вони там пишуть 600 кілометрів, але це... Ну, мало ймовірно, бо навіть авакси так не можуть працювати. Або це максимальна висота, де вони там на стелі летять. Винищувачі 300, а крилаті ракети взагалі там трохи більше від 200. От ви казали про те, що вони передають, координують, да, от винищувачі. Я зустрічав цифру, що 12 нібито винищувачів одночасно, вони можуть передавати їм дані для наведення цілей. От
Яку цифру? Це залежить від режиму. Якщо значить, по командному наведенню, значить, то вони можуть 12, а бортове наведення – це 3, до 30 винищувачів. Ну, то автоматизовано, там не дуже звертаючи уваги, то 30-ку можна. Щоб далеко не йти, перевага авакців саме в цих параметрах, на вашу думку? Ну, ви подивіться зовні. Авакс є три, котрі центрі, да? Так. Він оптичний. Це пасажирський літак, який має гарну аеродинаміку. Ви розумієте, що це гроші, да? Для пасажирських літаків це гроші. А є три центрі, авакс американський, він створений на базі пасажирського Боїнга 707. Вони зараз тільки двигуни там поміняли, обладнання вдосконали. А через це він має значно більшу дальність і значно більший час патрулювання. Так, наприклад, от ми говорили про А-50, він здатний проводити патрулювання на відстані 1000 кілометрів, значить не більше, ніж 4 години, без дозаправки. Ну, дозаправили, додали ще 3 години. А ситуація у Авакса в півтори рази краща. Як по дальності, він може за 1600 кілометрів, в нього радіус. Тобто він вилітає, там пролітає, значить, якусь там визначений час і повертається назад. Тобто в нього туди-назад 1650 кілометрів. Крім того, він може патрулювати 6 годин. В півтори рази, обидва параметри півтори рази краще. Через страшну ту аеродинаміку Іл-76-го. Там товстий фюзеляж, там таке високорозміщене крило товстезне. Ну, є авакси американські, а є авакси натівські. У натівця ще стоїть в носовій частині радар активною фазованою решіткою. І він краще працює по цілях, які летять низько. Тому якщо у А-50 він виявляє ці цілі там за 200 кілометрів, там 215-220, щось такі цифри були рекламні, звичайно, да? То Авакс це робить за 400 кілометрів. 400 плюс навіть кілометрів. От, це натівський Авакс. От. І ну, по кількості давайте порівняємо 9 діючих російських А-50. Да, і 18 аваксів лише в НАТО, плюс додати 7 британських, вони зараз їх розпродають і міняють на більш новий тип на базі Боїнга 737-го, да, який ще кращі параметри має. І плюс 4 французьких, які поки що залишаються. Ну і там загалом побудовано 68, всі інші американські. Вчора буквально була новина, що НАТО, що США вже начебто зробили замовлення на кілька таких літаків от до 25-го року. А в чому, якщо так стисло, да, в чому вони краще будуть? Ну, по-перше, він економічніший, тобто в нього зросте дальність польоту, перш за все. От. Менше зуживання палива. Крім того, він широкофюзеляжний. Тобто там буде більше місця для апаратури, звичайно, потужніший радар, звичайно, що радари вже будуть з фазованими антенними решітками. Зараз вже стоїть на натівських аваксах, вже стоїть апаратура не лише виявлення, а ще й апаратура розвідки. На тому буде вже апаратура розвідки з синтезованою апертурою, яка краще працює по наземних цілях. Ну і ще я забув сказати про натівські авакси. Вони ще під крилами можуть нести озброєння. Але тут використовується головним чином не озброєння, а контейнери для постановки радіоперешкод. Тобто вони можуть ще й прикривати на власні винищувачі, ставлячи радіоперешкоди радарам ворожої протиповітряної оборони. Ну і у них я читав, що кількість цілей, які вони можуть супроводжувати, передавати власне дані, то вона значно більше, ніж у А-50-го. Навпаки, А-50 пишуть, що 300 цілей, а натівці на своїх аваксах кажуть, що 100 цілей можуть обробляти. Але ну, це щодо 300 цілей, мені здається, інформація малодостовірна. От, крім того, захекаються ті 11 операторів чи 10 операторів і 2 інженери, які знаходяться на борту, значить, обробляти інформацію по такій кількості цілей.
Наприклад, на Аваксі там екіпаж наполовину змінний. Якщо в цьому 11 операторів працюють як галери, як раби на галерах, да? То там екіпаж може складатися і та з 17 осіб, і з 25 осіб, з яких, значить, 7-8 можуть просто відпочивати в цей час. Більш комфортна машина, вона завжди більш ефективна. А якщо в них 17 робочих місць, то значить 17 цілих можна, значить, в імені 17 груп літаків можна наводити індивідуально. А в автоматизованому режимі, коли ти просто передаєш на борт літака, значить, там інформацію, яка їм потрібна там про ситуацію в небі, ситуацію на землі, то, звичайно, це зростає десь, ну, мінімально вдвічі. Ще от такий параметр зустрічав, що ось ця тарілка, або її грибом називають, да, власне, оця антена, у А50-го важить 22 тонни, на Аваксі 3,6 тонни, тобто набагато менше, правильно так характеризується? Ні, там це вага загального обладнання, антенна не важить так багато. Ага. Це на А50 загальна вага радіоелектронного обладнання дійсно там трішечки перевищує 20 тонн. Там дивіться, яка ситуація. Значить, перші оці А50, вони були взагалі на аналоговій апаратурі. Ну, мало не на лампах, на напівпровідниках, на аналогії повністю. Да? Відповідно, антени, значить, волноводи, там все це було досить важке, радянське. От. А на А50У, ці вдосконалені моделі, вже цифрове обладнання. Але, значить, там критичний недолік. Цифрове обладнання на, значить, радіоелектронній апаратурі виробництва Intel, на мікроелектроніці інтелівській. І зараз їм трішечки зроблять обрізання, значить, з постачанням цієї апаратури. І вони, розумієте, вони продовжують модернізацію своїх А50 до стандарта А50У. Там раз, ну, це процес не швидкий, там раз на 2 роки виходить новий літак. От, до речі, той, що пошкодили в Білорусі, значить, це був останній, 7-й літак. Вони, російські повітряно-космічні сили, отримали його 29 грудня 2021 року. Ну, майже напередодні Нового року. А перед цим 3 роки жодного нового не було літака в них. Модернізованого, я маю на увазі. І він, начебто, ви писали, тільки 12 вилітів, да, встиг зробити? Да, з 3 січня 12 вилітів, розумієте? Ми ще не сказали концепцію застосування цих літаків. Так, да? Так, це так, теж дуже важливий момент. Угу. Якщо аваксі патрулюють нон-стоп 24/7 повітря, да? От ці 18 аваксів, там досить 3 аваксів для того, щоб спостерігати, повністю перекривати, наприклад, Центральну Європу. Він зі своїм радаром патрулює, зона патрулювання, він перекриває 320 тисяч квадратних кілометрів. Величезну зону, да, поки там робить вісімки чи кола, значить, в якійсь зоні. От. А росіяни піднімають свої літаки час від часу. Просто вони не можуть забезпечити, навіть якийсь свій західний кордон, вони не можуть забезпечити. Інакше вони витратять ресурс цих літаків за мінімальний строк. А двигуни доведеться міняти там і, ну, значить, вони працюють час від часу. Це принципова різниця між А50 і Аваксом. Угу. Це саме через це, отже ж вони не можуть і розробити оцей А100, да, який ще з 2006 року, здається, там оголошували, що планують розробляти А100, і з 14-го року начебто починали, а тепер через санкції вони вперлися в... Ну, вони проходять випробування, проходять. Вони хочуть бити кількох зайців одночасно, да, і лаятися з Заходом і отримати звідти радіоелектронні комплектуючі. Ну, так не буває. А щось відомо про ці АСОТІ, там, чим вони могли бути краще за А50? Зараз вся, ну, як чим? Вони, значить, застосовують радари з фазованими антенними решітками, якийсь більш потужний сигнал. Вони використовують кращу апаратуру зв'язку, більш досконалу апаратуру обробки сигналів. Тобто там, значить, зовні ці літаки майже не відрізняються, але все це зараз проходить ще на літаку А, на літаку Іл-76, ну, на А50.
А от А-100 серійний, те, що вони хочуть взяти на озброєння, вже має встановлюватися на Іл-76 модернізовано. Фактично машина, яка має бути зразком для серійного виробництва, вона ще не починалася. Зустрічав, що А-50 в принципі перестали виготовляти в 92-му році. Тобто правильно я розумію, що ці А-50У це вже після 92-го модернізовані, а сам літак вже А-50-й от з Радянського Союзу? Ну, по моїй інформації, в 91-му, а там, самі розумієте, могли щось доробляти, могли випустити в 91-му, але... Значить, 92-му передати Збройним силам. Тут один рік ролі не грає. Випускалися лише А-50. І починаючи десь, здається, ну точно не пам'ятаю, десь 5-го року, почалося переобладнання їх під сучасну, скажімо так, цифрову апаратуру, але з дуже низьким темпом. Значить, ну. Там раз на 2-3 роки один літак. Ну, дивіться самі, значить, в 22-му році 7-й літак. Авакси модернізувалися, що, ну, наприклад, кожні там 7-8 років вони проходили модернізацію. Останні авакси – це вже модель Ж. А американці все йде А, Б, Ці, Ді, Сі, Ді і так далі. Да? Це вже була модель Ж. У британців модель, здається, І. У французів модель Д, я можу помилятися, так? Да? А це вже означає, що четверта, п'ята модель. Пан Ігнат, от речник повітряних сил, от так от окреслював принцип дії цих, ну так ілюстративно, як діють у ці А-50, що от там, коли він злітає, росіяни кидають шахеди, і коли наше ППО веде бойову роботу, то вони фіксують місця пусків наших зенітних ракетних систем. Да? От, якщо так просто проілюструвати, умовно кажучи, для чого частіше росіяни його використовували? Ну, ми починали розмову з цього. Була така закономірність, що коли починається російський обстріл, вони піднімають ці літаки в повітря. І я вам казав, що вони все ж таки відслідковують політ ракет, і оскільки вони можуть там на 220-230 кілометрів працювати по землі, навіть радіоелектронними системами, да, і на більшу відстань, значить, фіксувати спалахи оптоелектронікою, от, то, значить, звичайно, було б дурницею не використовувати їх для цих цілей. Ви ж бачите, що особливих успіхів, що з фіксацією, що з відслідковуванням, особливих успіхів не мають. Резюмуючи оце порівняння, ну, щоб, може, не втоптувати в бруд там зовсім, да, це я 50-й, чи є хоч якісь параметри, які, ну, хоча б приблизно на рівні виступають з аваксами? Ну, по основних параметрах вони виступають по, значить, можливостям бортової апаратури, вони приблизно знаходяться десь на рівні. От, приблизно. Розумієте, більш докладно це треба знати практику, а зараз у росіян це засекречено, все буквально стерто, лише Вікіпедія може. А на Вікіпедії там рекламні дані. Загалом рекламні дані інколи ці 650 кілометрів, значить, для морських цілей або для цілей над горизонтом, вони майже списані один з одного. Єдине, що не дуже віриться, що росіяни здатні одночасно відслідковувати 300 цілей, а вакси кажуть, що тільки 100. Ну, десь тут хтось тут бреше, хтось з них бреше. Я навіть можу пальцем вказати, хто сам. Так, так. Ну, росіяни люблять завищувати такі цифри, а європейці... Може, вони щось, да, може вони щось просто можуть, там тільки щось таке, що вони можуть зафіксувати там 300 цілей, да? От, і якось взяти на автоматичний супровід. От. Так авакс, я, мабуть, що, думаю, що не менше, аваксів якраз, мабуть, мають на увазі більш активне відстеження, значить, там по кількох параметрам, там якось так.